8 в Україні на Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. На Донбасі двоє військових уночі підірвалися на міні, загинули на місці. Ще двох армійців втратили внаслідок ворожих обстрілів. Троє поранені. Попередньої доби російські окупанти майже три десятки разів атакували позиції об'єднаних сил. Поблизу Травневого ворог накривав вогнем із мінометів 120-го калібру та БМП, а в районі Золотого та Гнутового застосовував протитанкові ракетні комплекси. Крім того, по оборонцях Гнутового цілив снайпер. Пожежу на військових складах під Ічнею ліквідовано. Утім, на ділянках, які ще тліють, час від часу лунають поодинокі вибухи. Приблизно 1-2 на годину, повідомляють у Генштабі. Сапери ЗСУ та ДСНС обстежують прилеглі до арсеналу території, знешкоджують снаряди, що розлетілися і не вибухнули. Місцеві жителі, потроху оминаючи лісом блокпости, повертаються додому та беруться власноруч відновлювати зруйноване обійстя. Це приїхали. Ну, в шоці, я не знаю, що говорити. Пластик відпав, стекол нема. Страшно. Взриви ще чуть, так страшно. Стрілянина у Харкові. Увечері невідомі відкрили автоматичний вогонь по місцевому спортклубу. Поранений бізнесмен, який саме в цей час виходив із закладу у супроводі своїх охоронців. Його шпіталізували. Ніхто з перехожих не постраждав. У місті оголосили план перехоплення сирена. У поліції припускають, це був замах саме на пораненого підприємця. Ми працюємо з можливими очевидцями або свідками. Встановлено, що стрільба велась з іншої сторони дороги. На даний час слідчими кваліфіковано вже через статтю 15, статтю 115, тобто замах на умисне вбивство. У Чернівцях затримали банду, яка грабувала валютників. Слідчі встановили, що підозрювані діяли за напрацьованою схемою. Ретельно вивчали графік та маршрути своїх жертв. Потім підстерігали, відбирали кошти і втікали на автівках. Затримали зловмисників саме під час нападу на чергового валютника. Правоохоронцям відомо про 10 таких епізодів, а загальне пограбоване слідчі оцінюють у 30 мільйонів гривень. Затриманим світить до 15 років тюрми із конфіскацією майна. На Хмельниччині вихователь санаторію, який знущався з дітей, звільнився. Після гучного скандалу, коли стало відомо, що один із працівників закладу змушував дітей стояти на колінах, туди з перевіркою навідалася комісія з області та поліція. Вихователя відсторонили від роботи на період розслідування, та він сам написав заяву про звільнення. Подробиці далі в сюжеті. Ось це фото потай зробив 12-річний Борис. Діти стоять на колінах з піднятими руками. Хлопець зателефонував мамі і поскаржився, що вихователі із них знущаються. А от керівництво запевняє, нічого про це не знають. Мовляв, діти самі влаштували цю сцену задля забави. Ніяких актів насилля, ні морального, ні фізичного в нашому санаторії ніхто над дітьми не здійснює. Можливо, вони хотіли комусь помститися, можливо, комусь хотіли насолити. Може, їх щось не влаштовувало. Після цього більшість батьків забрала своїх дітей додому. Андрій залишився. Каже, сам на колінах не стояв, але начебто бачив, як усе відбувалося. І точнісінько повторив слова завідувачки. Вивів їх просто в коридор, сказав, подумати над своєю поведінкою. Сам десь відійшов, чи покурити, чи десь кудись відійшов. Вони всі на коліна поставали і почали фоткатись. Він прийшов, каже, що ви робите? А ми бавимося, каже. А от 11-річний Артем, він є на фотографії, розповідає зовсім інакше. Каже, так вихователь вирішив покарати хлопців за те, що ті бешкетували. Ми дуріли подушками. Ми потім, він прийшов, вивів нас і поставив нас на коліна. І сказав підняти руки до гори і стояти, хто? Поки він не прийде. Олексій Василю. Та фото, це не все фото. Там ще з іншої сторони на стінкою ще всі стояли, ще там багато було дітей. Артем навіть зізнався, що педагог ще й шарпав його за одяг, ображав принизливими та лайливими словами, а наступного дня просив нікому про це не казати. Перед цим, як приїхала поліція ввечері, в цій ночі, він типа до мене прийшов і сказав, щоб цього, щоб я типа збрехав, що ми типа він нас вивів на коридор, сказав, щоб ми заспокоїлися. Він пішов покурити, а ми типа спеціально стали і з цього сфотографувалися.
Але розповісти про все поліції Артем не зміг. За словами хлопця, коли приїхали правоохоронці, вчителі наказали йому сидіти тихо. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 126 Кримінального кодексу України. Це побої і мордування, проводиться перевірка. Станція статті передбачає до 5 років обмеження волі або позбавлення волі на той самий строк. Але якщо провину педагога доведуть, уникнути відповідальності йому не вдасться, запевнили правоохоронці. Андрій Кравець, Лариса Світловська, Тарас Тарасов, телеканал Інтер, Хмельницька область. Велика Британія закликає організацію із заборони хімічної зброї внести новічок до списку заборонених речовин. Офіційний Лондон переконаний, що це покращить міжнародну безпеку. Саме новічком у березні цьогоріч російські спецслужби отруїли колишнього розвідника Сергія Скрипаля та його доньку Юлію. Пізніше дії речовини зазнали двоє британців. Жінка померла. Британський уряд покладає відповідальність за отруєння на Росію. Розумні турнікети запрацювали в аеропорту Дубая. Їх встановили, щоб зменшити черги і пришвидшити проходження паспортного контролю. Тепер ця процедура триватиме лічені секунди. Достатньо прикласти документи до екрана, пройти через сканер і повз камеру, котра розпознає обличчя. Технології тестуватимуть місяць. Наразі вони працюють лише для пасажирів першого і бізнес-класу. У 90 за кермом. У Японії це не дивина. Навіть автомобільні новинки розробляють спеціально для водіїв поважного віку. Які технічні інновації впроваджують та з якими проблемами стикаються ветерани автомобільних доріг? Дивіться далі. 80-річний Йорій Міхо випробовує нову розробку японських автовиробників. Машина автоматично зупиняється за кілька метрів від картонного муляжу, хоча педаль газу затиснута. Це нерідко стає причиною аварій на дорогах за участі водіїв поважного віку. Ті, хто і далі сідає за кермо в нашому віці, неминуче потраплять у халепу. Думаю, краще вчасно полишити цю справу, щоб не накоїти лиха. Та в країні довгожителів відмовлятися від чотириколісного залізного коня літні водії не поспішають. Нерідко за кермом можна побачити 80, а то й 90-річних японців. Утім, в уряді непокоїться. Такі автомобілісти спричиняють багато ДТП. За офіційною статистикою, більше половини. І це не дивно, адже водіїв старших за 65 удвічі більше, ніж молодих. Мені трохи страшно сідати за кермо, коли я знаю, що будь-якої миті можу потрапити в жахливу аварію. Тож японські виробники машин розробляють розумні автівки. Останнім часом здебільшого підлаштовують їх під потреби пенсіонерів. Додають автоматичну систему гальмування, педалі, які реагують, коли їх затискають занадто довго, рухливі сидіння, щоб легше було сідати в автомобіль і виходити з нього. Багато хто шукає компактні автомобілі, у яких кращі безпекові функції. До того ж, за новими законами, автомобілісти, яким виповнюється 75 років, зобов'язані поновлювати свої водійські права і складати спеціальні тести. Торік після запровадження такої процедури виявилося, що 60 тисяч водіїв мають симптоми деменції, поширеного в похилому віці розумового розладу. Утім, охочих залишатися за кермом не меншає. Аби потрапити на курси для літніх водіїв, зараз треба чекати 2 місяці. Минулого літа ще можна було записатися без проблем, а тепер вільних місць уже немає. Японія – країна, що старіє ледь не найшвидше у світі. Середня тривалість життя – майже 85 років. І протягом останнього часу цей показник і далі зростає. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Друге життя затонулого корабля. Танкер, що пішов на дно біля узбережжя Франції 40 років тому, перетворився на улюблене місце для дайверів. Пірнати сюди приїжджають з усього світу. Американський супертанкер «Амоко Кадіс» у 1978-му сів на мілину і розколовся на 3 частини. Стався один з найбільших витоків нафти в океан. Від чорних плям водну поверхню чистили 3 місяці. Такі новини на цю годину. Більше розповімо вам вже о 9-й. Тоді побачимось. Приємного ранку.